Добрий вечір, пані панове, дорогі сестри. Ми знаходимося в цьому старовинному храмі сьогодні для того, щоб згадати до нашого великого, видатного українського композитора Якова Яценевича. 150 років минає з дня його народження. І ми дуже вдячні колективу хору камерного Києва, керівникові Миколі Бухтичу, за такий коштовний подарунок для нас – виконання літургії Якова Яценевича. Яків Яценевич разом з нашими видатними українськими композиторами спочатку минулого сторіччя Леонтовичем, Сесем, Кошицем зробили для української духовної музики дуже багато. Був створений цілий комітет по відродженню, українізації духовної музики. До того часу в наших храмах, в тому числі і в цьому прекрасному соборі, діяли чудові хори, які співали музику українських композиторів, в тому числі Ведень, Бортнянський, а також і російських композиторів Чеснокова і Кастальського. Великий поворот стався з приходом в українську духовну музику наших композиторів Стеценка, Кошиця і Яценевича. Був створений цілий корпус богослужбових духовних збірів, які були покликані повернути забуте українське мелодичне передання нашої церкви. Ці композитори, більшість з них були членами собору відродження Української епіфанальної церкви 18-го року. До речі, за що вони і були кожен рік в різний спосіб вищені. Леонтович загинув молодим, 41 рік. Стеценко вмер практично з голоду на парафії недалеко від Києва. А Яків Яценевич помер також практично з голоду на посаді сторожа колгоспного саду десь на Кубані. Ми сьогодні згадуємо цих великих дух по дуже гарному вислову розстріляне відродження нашої української. І ми повинні їх не тільки згадати в дні ювілею, а їхня музика повинна зайти в наші храми, вона повинна там оселитися назавжди. Ми коли слухаємо обіходні і композиторські твори грузинських авторів і грузинської православної церкви, то ми завжди чуємо, що це грузинська музика. Я ще раз хочу сердечно подякувати хору Київ за те, що він повертає для нас цю традицію, цього мелодичного українського передання церковного. Я вірю, що недалеко той час, коли в наших храмах ця музика буде жити не тільки в концертному виконанні, а і під час богослужіння. І коли хтось прийде в нашу церкву, практикуючи християнин з Росії, чи з Білорусі, чи з Болгарії, чи з Сербії, чи з Грузії, і він відчує, що тут співається українська музика, бо вона невимовним чином передає цю всю велич українську, як камінчик хорі, вона кругла, тепла, вона зроблена таким чином, що любе українське серце відчує, що це своє. І це найбільше її цінно. Я бажаю сьогодні даному хору і успіх виконанні музики Яценевича, Дерев'янки теж, а нам отримати насолоду, полюбити цю музику назавжди. Дякую. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Твоєго.